Також я ціную підтримку Канади в нашій боротьбі з корупцією і в боротьбі з відмиванням коштів. До речі, уряд України арештував 1,4 мільярда доларів США грошей Януковича та його оточення. І я звертаюся до Генеральної прокуратури і до судів з тим, щоб ці кошти перейшли з розряду арештованих в конфісковані. Якщо вони попадуть назад в бюджет, звідки вони були вкрадені, це дасть можливість уряду і підвищити соціальні стандарти для громадян, і додатково профінансувати армію, збройні сили і боротьбу з корупцією. Пане міністр, ще раз хотів би від імені уряду України подякувати канадському уряду і персонально прем'єр-міністру Харперу за високу підтримку України, українців і нашої спільної боротьби за вільний світ.